Вітаю вас, це тема дня, і сьогодні ми будемо говорити про новий проект, який стартував на Херсонщині. Називається він «Моя безпечна дорога додому». І сьогодні у ініціаторів цього проекту ми запитаємо про те, хто може взяти у ньому участь та чого, яких результатів вони очікують. До нас сьогодні завітала Юлія Ситник, голова благодійного фонду «Майбутнє Херсонщини» і ініціатор проекту «Моя безпечна дорога додому», а також Антон Вах, інспектор зі зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Херсонській області. Доброго вітаю вас. Добрий вечір. Отже, «Моя безпечна дорога додому» – цей проект був презентований цього літа на Херсонщині. Чому виникла така необхідність саме на Херсонщині започаткувати такий проект? Ну, по-перше, наш фонд вже виконував подібні задачі з минулого року, і саме тому ми, вже маючи певний досвід співпраці з поліцією, вирішили продовжити це і цього року, і мали таку змогу і можливість. Виникла необхідність показати все ж таки, налагодити комунікацію з патрульною, дільничною поліцією, впровадити інтерактивний продукт у навчальну систему, позашкільну освіту для дітей. І тому ми тут вирішили багато чого сумістити і створити декілька цікавих продуктів. Тому проєкт, власне, можна поділити там на три частини. От які це частини, для того, аби було зрозуміло, що саме в рамках цього проєкту ви збираєтеся зробити? Ну, по-перше, є чотирьохстороннє партнерство. Одним з партнерів є громадська організація «Вело Херсон». І ми разом з поліцейськими проводимо зараз і в Херсоні, і в області першу дитячу велогонку на Кубок поліції. Вже така велогонка пройшла в місті Каховка, а зараз планується на 24 серпня, на День Незалежності в місті Херсоні. Тому ми всіх чекаємо о 16:00 на Лебединці. Це буде вже таке масштабне свято. Ми запросимо і начальника патрульної поліції, який, власне, і буде вручати сам кубок, і буде інтерактив з дітьми, з поліцейськими. Можна буде і поспілкуватися на різні теми, і в тому числі і побавитися, подивитися якісь приладдя. Ну, так як це було в Каховці, ми можемо бачити це на фото. Саме це буде відбуватися і в Херсоні, так? Але це буде більш масштабно і все ж таки до Дня Незалежності приурочено, тому намагатимемося зробити більше сюрпризів для херсонців. Це не просто велопробіг, в якому беруть участь діти, вони ще й отримують там якісь знання, так, щодо безпеки. Так, звісно, ми співпрацюємо з патрульною, з дільничною поліцією, тому кожен із них в межах своїх повноважень проводить з дітьми різні освітні інтерактивні такі моменти. Тобто, якщо патрульна поліція може познайомити їх там з правилами дорожнього руху, розказати їм про правила самої велогонки і так далі, то дільнична поліція, наприклад, разом, так як приходять і батьки, не тільки діти, то вони можуть вже розказувати про, наприклад, домашнє насильство, проблеми шахрайства, громадську безпеку і так далі. І тому ми розділили таким чином, але при цьому дієво співпрацюємо з усіма. Це один з аспектів вашого проєкту. Ви сказали, що їх кілька. Що ж? Так, ще обласна Херсонська бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки є одним із наших партнерів. І таким чином ми вирішили сумістити роботу бібліотекарів і патрульних саме. Чому виникла така необхідність? Так як в маленьких містах зараз немає такої посади, як шкільний поліцейський, є тільки в великих, але все одно його не вистачає на всіх школярів, на всі школи, на всі заклади. Тому ми вирішили створити певну модель навчальну, такий як навчальний посібник, методичні рекомендації з того, як же можна працювати з дітьми і пояснювати їм, що і як треба робити в сфері безпеки дорожньої, громадської, особистої.
Так, щоб так як бібліотекарі вже проводять з дітьми різні там пізнавальні, інтерактивні заходи, але все ж таки щодо проблем безпеки запрошують саме патрульну поліцію, щоб просто цей час всіх зекономити, а також дати більше професійної інформації вихователям та вчителям, то ми вирішили сумістити їх роботу, тому буде декілька таких інтерактивних заходів і по області, і в Херсоні, де вони можуть практично показати свою роботу, а потім весь цей досвід буде інтегровано вже в методичну літературу, яка буде розповсюджена по всій області. А також ми пропонуємо дітям взяти участь у творчих конкурсах. Це будуть поліцейські, як ми кажемо, комікси, вірші та малюнки, які також потім вийдуть у видання і буде також розповсюджено по Херсону та області, а можливо навіть за їх межами, тому що саме комікси, я знаю, їх ще таких немає, вони ніде по Україні, і поліція чекає на такі дитячі комікси, малюнки. Про інші складові проєкту ми поговоримо далі. Поки в мене запитання є до Антона. Антоне, от наскільки поліції такі проекти допомагають у роботі? Це вже не перший ваш спільний проєкт з громадою. Такі проекти які є. Ще були до того? Так, проекти дуже є насправді корисними, які проводяться саме на інформування населення про як діяти в певних чи інших ситуаціях, та як уберегти себе на вулиці в різних ситуаціях. Такі проекти проходили досить часто, і патрульна поліція Херсонської області приймає активну участь в таких проектах. Крім проєктів спільно з благодійним фондом «Майбутнє Херсонщини», у нас також були спільні проєкти з громадськими організаціями «Успішна жінка», де у нас був проєкт по навчанню наших жінок міста, самообороні та як захистити себе в разі, якщо вони потраплять в ситуацію, наприклад, на них нападе злочинець і спробує відібрати, наприклад, сумочку. Тобто на цих курсах жінки навчались, як себе обороняти. Були інші заходи, які були також направлені на підняття, скажімо так, спортивного духу нашого населення. Це проводили спільно з громадськими організаціями заходи на гідропарку, де вони пограли у волейбол, тобто підвищили фізкультурну можливість нашого народу. Наступні заходи, які також були спільними, це з громадськими організаціями «Велохерсоном», де також проводили захід, який був направлений на нагадати, скажімо так, нашим велосипедистам правила дорожнього руху і щоб вони правильно себе поводили на дорозі, і звичайно ж водії також звернали на самих велосипедистів під час руху. А результат цих спільних заходів, спільних проєктів, на який результат ви розраховували, чи отримали ви його? Результат є в тому, що вже люди, які приймали участь у цих проєктах, вони вже знають, як діяти, якщо сильна жінка знає, як діяти в цих ситуаціях, куди звертатися, якщо вони попали в складне становище, якщо говорити про спільні заходи, які направлені на підвищення щодо знань правил дорожнього руху, то населення вже буде більш свідомо ставитися до дотримання правил дорожнього руху і також буде їх виконувати, тому що будуть розуміти, що дотримання правил дорожнього руху, воно є важливим і воно убезпечить і їх, і інших учасників від небезпеки. Якщо ми почали говорити про дотримання саме правил дорожнього руху, то давайте скажемо, чому це важливо і про важливість цього може говорити статистика. У нас є така статистика по кількості дорожньо-транспортних пригод за минулий рік і за перше півріччя 2018 року. Прокоментуйте, будь ласка. Зараз ми бачимо на екранах кількість ДТП в Херсонській області за 2017 рік. Їх є 3611. З цих ДТП загинуло 150 осіб. Це є велика кількість осіб, і тому ми бачимо, що все-таки дотримання правил дорожнього руху є важливим. Травмовано з цих є 1086 осіб. Якщо говорити про кількість ДТП саме у Херсоні за 2017 рік, загинуло 34 особи. І травмовано 422 особи з 2064 ДТП. Говорячи вже за 2018 рік, ми можемо сказати наступне, що з 1 січня 2018 по 31 лютого 2018 року на території Херсонської області
У нас трапилося 1713 дорожньо-транспортних пригод. З постраждалими 374 ДТП, загинуло 50 осіб та 469 осіб травмовано. Говорячи про ДТП у місті Херсоні, всього їх трапилося 1019. З постраждалими 162 дорожньо-транспортні пригоди, загинуло 12 осіб, 215 травмовано. І 132 дорожньо-транспортні пригоди трапилися в області за участю пішоходів. З них 32 саме в місті Херсоні. В області за участю велосипедистів трапилося 32 дорожньо-транспортні пригоди, з них в Херсоні 7. Ось ця статистика. Як проєкт «Моя безпечна дорога додому» може вплинути на ці показники і дійсно зменшити ризики дорожньо-транспортних пригод? Якщо говорити саме про даний проєкт, проводяться, як вже говорили, заняття перед початком самої велогонки. Проводимо заняття саме для учасників велогонки, для тих, хто прийшов на дану велогонку. І розповідаємо їм про правила дорожнього руху як для велосипедистів, так і для пішоходів. Під час даного заняття робимо в акцент на тому, що дотримання є обов'язковим, оскільки воно приводить до таких наслідків, як ми бачили по статистиці. І вже ті, хто прослухав цю інформацію, вони її обдумують і приймуть до уваги, і будуть знати, що все-таки дотримання правил дорожнього руху є обов'язковими для всіх. І вони також можуть вплинути саме на те, щоб ця статистика з кожним роком зменшувалася. Ваша робота спрямована саме на профілактику, і на профілактику спрямована і співпраця поліції та громади у Європі. Саме європейський досвід ви використовуєте в своїй роботі, так? Я хочу просто навести одну цитату. Уляна Шацька, керівниця програми «Безпека громад та право на приватність», у матеріалі, який міститься на сайті експертного центру з прав людини, наводить приклади співпраці поліції і громади в європейських країнах, зокрема, говорить про Великобританію, Литву, Естонію, та також наводить приклад Чехії. Давайте послухаємо, як там це працює. З 1996 року Міністерством внутрішніх справ Чеської Республіки розробляється державна стратегія з питань запобігання злочинності, яка формується на підставі досліджень громадської думки щодо проблем безпеки, статистичних даних правоохоронних органів, аналізу криміногенної ситуації та потенційних загроз. На локальному рівні обов'язковою є співпраця між поліцією і місцевим самоврядуванням з метою розробки програм з питань безпеки. Зокрема, поставлено акцент на ідентифікацію та попередження конкретних правопорушень та вирішення місцевих проблем безпеки, громадських пріоритетів у сфері громадського порядку та безпеки. Так, це працює у Чехії. А досвідом яких країн, можливо, міст, ви користувалися, складаючи ось програму цього проєкту? Звісно, це є європейський досвід, в тому числі, таким прикладом може бути це Швеція, звісно, ідеальним. Але в Україні також є багато вже позитивних проєктів, які принесли свої результати. І єдине хочу доповнити, що найкращий вплив і найкращі результати, щоб покращити будь-які от показники з ДТП там чи з інших якихось питань безпеки, я вважаю, що можна тільки, якщо цю інформацію давати дітям. От тільки якщо ми будемо в них вкладати оці правильні речі з маличку, і якнайменше, тим краще, тільки тоді ми зможемо говорити про там ідеальну модель суспільства, зменшення показників і так далі. Це, я кажу, з нашого попереднього досвіду, тому що працювати з дорослими, з будь-якими, ми намагалися це робити, по-перше, з різних питань, тобто це було там і дорожня безпека, і домашнє насильство, і працювали з різними віковими категоріями. Інколи ми збирали просто громадян без певної цільової аудиторії. Міг там прийти, наприклад, на спілкування з патрульними будь-хто, задати якісь там свої наболілі питання. Але все ж таки ми для себе зрозуміли, що з дорослими це вже дуже важко їх думку змінити в чомусь і якось їх перемовити на свій якийсь там на свій бік, на бік добра.
Тому що і загалом ця думка негативна, вона, власне, не їх власна, а якогось друга, сусіда, родича і так далі. І коли Але ж дорослих ви теж долучаєте до цього проєкту. Так, звісно. І оце, власне, є третя частина нашого проєкту. Це та частина, яка спрямована саме на дорослих, і коли дорослі, помічаючи якісь негаразди в місті, можуть повідомити, яким чином вони це можуть зробити. Це стосується веб-ресурсу «Укрскарга», який було створено того року нашими місцевими активістами. Безоплатно, вони просто за свій кошт створили такий веб-ресурс. Зараз він стосується поки що питань дороги, транспорту. Дорозі, так? Так, це те, що ми говорили про там підвищення тарифів і так далі, налагодження системи проїзду маршруток, тролейбусів і так далі. І тому було створено там ряд шаблонів, де можна зайти в різний розділ, відштовхуючись від проблеми певної, скачати шаблон скарги, і вже буде зрозуміло тобі, якщо ти маєш певну проблему, в яку інстанцію тобі треба звернутися, чи в яке управління. Треба скачати, роздрукувати, заповнити свої дані, внести. Ну, тобто активісти мінімізували всю цю бюрократичну момент заповнення, тому що дійсно виявилося, що не кожен знає, як це правильно робити і взагалі, що це треба робити. Бо більшість думає, що достатньо поскаржитися, наприклад, в соцмережі і проблема вирішиться якось сама собою, можливо, потім. А можливо, люди просто зневірилися настільки, що вони цього не роблять. І от показово було те, що коли почали розбиратися ж з управлінням транспорту, то виявилось, що до них немає жодної скарги. Тому начебто фактично все добре, да? Чого тоді всі скаржаться. І от зараз ми хочемо цей ресурс розширити, внести туди різні управління, в тому числі це буде більше стосуватися роботи поліції, безпеки. І таким чином, от зараз, буквально наступного тижня, ми вже відправимо своїх волонтерів до міської ради в відділі гарячої лінії. Нам запропонували взяти такий топ проблемних питань, по яких люди дзвонять, тому що дзвонять, власне, або їм, або в 102. Ну, 102 приймає всі виклики, тому ми вирішили поки що співпрацювати з міською радою, виявити, взяти в них топ-10 проблем, ви це визначали. Ну, можливо, так, навіть більше. І потім, вже відштовхуючись від певних проблем, створити ці розділи і створити шаблони скарг на різні управління, куди це потрібно. Тому що на гарячу лінію дзвонять всі по різних питаннях, і це не завжди стосується. Ви це розмежуєте, саме Ради. Якось, Юлія, так, ви збиралися на таку нараду, обговорення дошки безпекових побажань, ви хочете те, про що ви зараз говорили, так? Ви збиралися разом із представниками профільних управлінь, профільних відомств, і, зокрема, там були представники поліції, ви просили назвати ці топ-10 проблем, скарг, з якими звертаються мешканці Херсона і області. Якщо говорити про поліцію, то які це топ-10 проблем і скарг, які ви найчастіше чуєте і отримуєте? Ну, зазвичай всі виклики приходять через лінію 102, або патрульні безпосередньо отримують звернення від громадян на вулиці. Якщо аналізувати саме звернення через лінію 102, на даний час ми зараз всі виклики аналізуємо, тобто і складаємо їх по полочках, щоб було правильніше, якби виділити їх, щоб потім долучити їх саме до цього веб-сайту «Укрскарга». Проте найбільших звернень все-таки пов'язані з саме діяльністю поліції, тобто це як і шумлять сусіди, так і хулігани, тобто крадіжки і всі інші виклики. Тобто більшість з них все-таки пов'язано з діяльністю поліції. Проте процентів орієнтовно 30 – це ті виклики, які все-таки повинні направитися до інших відомств нашого міста. Тобто це і до соціальних служб, наприклад, це і ЖКХ,
Ну, інколи запитуються, тобто, в мене там не працює щотчик, не працює газ, тобто, в мене там вода протікає, тут мені дерево не посадили, тут і в такому форматі. Тобто, і телефонуються на 102. Ну, це добре, що люди всі знають телефон 102, і ми, звичайно, їх перенаправляємо і радимо, куди краще звернутися за цією допомогою. Чи, наприклад, це виклики, які пов'язані саме з міжособовими стосунками, тобто цивільно-правова відповідальність, вже там потрібно звертатися до суду. Угу. Також людей... Ну, от доска безпекових побажань допоможе одразу Хоча я знаю, що радити, от коли люди дзвонять на певну лінію, неважливо, да, 102 там, чи якась гаряча, то це не в їх компетенції. Тому ми хочемо, щоб був ресурс, коли є проблема, ти зайшов зі своєю проблемою, побачив, куди ти можеш саме звернутися, тому що не завжди тобі зможуть правильно професійно порадити, куди саме з такою там проблемою треба звертатися і яким чином. Тому що завжди, ну, поки що система така, що звертатися треба тільки письмово, будь-яке управління з будь-якою проблемою. І ми говоримо зараз, до речі, не про швидке реагування на якісь там виклики, як реагує поліція, а якісь сталі проблеми, коли, наприклад, там зламана лавочка, і ми всі ходимо кожного ранку, проходимо повз неї, і ніхто ж не поскаржився там в управління благоустрою, наприклад. А управління між тим самі просять, щоб люди зверталися, щоб вони також знали. Тут момент, а чому не скаржаться? Не вірять, що допоможуть, немає довіри до цих органів. Ви спілкувалися з людьми, і що вони вам відповідають на це запитання? Чому вони до цього не зверталися до відповідних управлінь? Якщо наші патрульні виїжджають на виклики, наприклад, є різні. Виклик, якщо Юля говорить саме про лавочку, дехто з людей просто може і не знати, куди саме писати цю дану скаргу. Якщо на в цьому сайті Укрскарга вже буде конкретна ситуація, і там опишу, наскільки я знаю, так? Тобто людина буде знати, куди звертатися. Тобто люди не всі знають про те, куди можна звертатися, і не всі, звичайно, і вірять про те, що щось зміниться. Проте кожен, знаєте, поговорили і все, і ніхто нічого не зробив. Думаю, що все самостійно вирішиться, проте це не так. Кожен потрібен звертатися до тих відомств, які підлягають, відповідають за дане ділянку дороги, наприклад, так, чи, наприклад, це установка дорожніх знаків, тобто і інші, чи благоустрій самого міста. Тобто потрібно звертатися. Не буде звернень, тобто які дії можуть. Тобто таким чином самі мешканці стають співгарантами власної безпеки, скажімо так, і вказують, що потрібно виправити для того, аби в місті, в області було безпечніше. Так, тому що кожних управліннях мало працівників, і вони не можуть охопити, наприклад, все місто, обійти там всі парки і так далі. І тому це не означає, що ми скаржимося і якомусь там чиновнику від того буде гірше. Навпаки, він буде знати, що така проблема існує, бо так без скарги просто він про це не знатиме, не зможе виїхати, якщо там, ну, не знаю, не побачить якось просто случайно. Ми говорили про європейський досвід, знову ж таки, давайте повернемося до нього. В українському виданні посібника «Поліцейська діяльність орієнтована на громаду» в Європі цей посібник видається європейською мережею попередження злочинності, міститься опис 30 проєктів співпраці з поліцією, які виконувалися в 23 державах-членах ЄС. І там вказаний найуспішніший досвід. І от серед цих проєктів, вивчаючи їх, кілька є дуже схожих на ваш. Як це працює? Наприклад, у Литві, у місті Ежереліс, там теж люди не відчували себе безпечно, було проведене опитування, 69% із 283 опитаних сказали, що вони не почуваються безпечно. Тому було вирішено, аби і громада, і поліція діяли разом. І люди, як фактори свого цього відчуття небезпечності, називали погане вуличне освітлення, нетверезі водії на дорогах, антисоціальна поведінка молоді в громадських місцях. І як результат встановили камери, вони разом почали вказувати на ці недоліки і разом почали їх вирішувати. Те ж саме у Польщі проєкт, який називається «Наше спільне житло», він охоплює 22 райони, розвиває партнерські відносини між громадою і поліцією. І таким чином люди вже знають, на що звернути увагу, і відомства теж знають. Да. Так, будь ласка. Я зараз в нас працює, в принципі, недавно запрацьовував проєкт «Сусідська варта», який патрульна поліція спільно з голами ОСББ, з квартальними
спочатку ми робили, тобто на кілька етапів поділили цей етап, тобто по районах і по, скажімо так, житлових масивах, для того, щоб було більш краще обійти територію саме визначеного ОСББ. Тобто, і тут, як ви наводите приклад саме закордонних наших партнерів, тобто там так само і працюють ми зараз над цим проєктом. Тобто це саме і освітлення, тобто і говоримо, зробили обхід території по кількох ОСББ і продовжуємо зараз робити ці обходи, саме де краще поставити відеокамеру, на що краще звернути увагу під час встановлення відеокамери, як правильно взагалі звертатися до поліції, якщо вони бачать підозрілих людей і чи щось вони вчиняють, тобто як себе убезпечити і як правильно діяти в тій ситуації, якщо вони бачать зі своєї сторони правопорушення, чи хтось вчиняє злочин чи проступок. Тобто всі ці проекти, вони в нас також вони активно впроваджуються і надіємося, що в майбутньому вони також будуть діяти. Тому що все ж таки ми знаємо, що немає такого, що воно все буде раз і все. Тобто це все тривалий процес і воно крок за кроком. Воно все-таки ми спільно, як поліція, звичайно громадськість, спільними зусиллями зможемо зробити місто безпечнішим для нас і для наших дітей. Те, про що сказав Антон, те, про що говорили вже і ви, це проект довготривалий. І на швидкий результат сподіватися не варто, але все ж таки, коли ви очікуєте побачити перші результати і якими вони мають бути? Я думаю, що вже наприкінці жовтня ми презентуємо більшу частину всіх напрацьованих продуктів в рамках проєкту і зможемо вже говорити про невеличкий, маленький результат наших кроків спільних. Якщо до проєкту «Укрскарга» долучаться ще й різні управління, то так само можна буде говорити про його розширення, про те, що нас підтримує органи місцевого самоврядування. А якщо говорити про початок, то це була тільки поліція. Тому вже є певні хороші результати, я вважаю. Так само є підтримка місцевих рад у Каховці, в Олешках, наприклад, нас чекають так само з велогонкою на День міста. І до того ж, це була їх ініціатива запропонувати саме цей день, а не просто якийсь там звичайний. Вони вирішили, що це подія, яка варта саме там свята міста. Ну, нам це так, ми також цим пишаємося і залюбки приїдемо. Ну, якщо говорити так про європейський досвід або досвід інших країн, то треба сказати, що цей проєкт також ми виконуємо в рамках проєкту підтримки підготовки поліцейських, ПІТАП, що реалізується в Україні компанією AgriTeam Canada. Тому вони також нас підтримують в наших починаннях, вже підтримали. І сподіваюся, що в подальшому наші результати задовольнять і нашу громаду, і в очах наших партнерів ми також будемо на високому рівні. Я дякую вам, дякую за те, що завітали, розповіли про цей проєкт. Ми обов'язково будемо стежити за тим, як він буде проходити і розвиватися, повідомляти про це нашим глядачам. І хочу нагадати, що гостями нашої студії сьогодні були Юлія Ситник, голова благодійного фонду «Майбутнє Херсонщини», а також Антон Вах, інспектор зі зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Херсонській області. І говорили ми сьогодні про новий проєкт, започаткований на Херсонщині. Це проєкт, який називається «Моя безпечна дорога додому» і про те, як разом діючи поліція з громадою можуть зробити життя у цій громаді безпечнішим. Дякую, що були з нами. Це була «Тема дня» і побачимось.